Британія не допускає Китай до розробки мобільного зв'язку 5G. Чому Лондон боїться, що Пекін використає доступ до технології задля шпигування? Про це Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Китай дуже зацікавлений у створенні мереж мобільного зв'язку нового покоління по всьому світу. Тим паче, що країна найпросунутіша в цьому питанні. Особливо це стосується компанії Huawei. В Україні її помилково називають Huawei. Це одна з найбільших компаній у Піднебесній у сфері телекомунікацій. Вона знаменита не лише своїми смартфонами, але й інноваціями та розробками. Втім, нічого із цих досягнень не вражає Лондон. Тут бояться, що у змові з китайською владою Huawei зможе легше шпигувати за британцями, адже матиме доступ до життєво важливої інфраструктури. Стурбованість висловили і голова британської розвідки Мі-6, і міністр оборони країни. Я вкрай стурбований тим фактом, що Huawei може постачати обладнання для створення мережі 5G. Усім відомо, що Пекін деколи поводиться зловмисно. Також ми збираємося влаштувати повноцінне розслідування можливих загроз безпеці нашої країни. Британія буде не першою країною, де перед Huawei закриють двері. США, Нова Зеландія та Австралія вже заборонили цій компанії брати участь у побудові нових систем мобільного зв'язку. Точнісінько з таких же побоювань – ризику безпеці країн. У самій компанії запевняють, жодне державне відомство ніколи не зверталося з проханням чи вимогою отримати доступ до мобільних мереж. Huawei навіть готова витратити додаткові 2 мільярди доларів, щоби змінити свою апаратуру згідно з вимогами британської розвідки. Втім, Лондон не йде на поступки. Така принциповість дивує багатьох експертів, адже роками Huawei постачає обладнання на Захід. І для мобільних, і для кабельних мереж. І жодних претензій не було. Тож, швидше всього, мова йде про підкилимну боротьбу за гегемонію в технологіях між Заходом та Китаєм. Адже це боротьба за право встановлювати світові стандарти на найближчі десятиліття. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».